Ну, от з цієї теми, Андрій Олексійович, пропоную почати. Як сприймаєте це рішення уряду ви про запровадження регулювання цін на от такі соціально важливі категорії продуктів харчування? Державне регулювання в умовах, коли є перекоси на ринку, це нормально. Ненормально – це те, як це відбувається в Україні. Ви знаєте, що наш зелений уряд, він будь-яку розумну і здорову ідею вміє перетворити на свою протилежність. Згадайте, будь ласка, про Вовину тисячу. Коли, власне кажучи, ідея полягала в тому, щоб стимулювати людей похилого віку, пенсіонерів, які є найбільш вразливими, до вакцинації. А це перетворили на підтримку бізнесу, креативного бізнесу. Тому, коли ми говоримо про державне регулювання, що взагалі от розуміється під словом державне регулювання? Державне регулювання – це квотування експорту зернових. Так, коли у вас продовольчої пшениці не вистачає в країні, або існує загроза її дефіциту, ви встановлюєте квоти на експорт. Тобто робите так, щоб ваш внутрішній споживач не постраждав. А у нас сьогодні, за повідомленням міністра аграрної політики Лещенка, небачений врожай. 106 мільйонів тонн. Ну, я зразу хочу всіх заспокоїти, що, звичайно, 106 мільйонів тонн з'явилося тому, що він до зернових і зернобобових додав ще олійно-масличні культури. І таким чином цифра виросла до шалених розмірів. Так ось, колосальними темпами йде експорт зернових. Пам'ятаєте, коли на початку епідемії Данілов двічі звертався до уряду, щоб зупинили експорт засобів захисту? Чому це погано? Це ж основа, така велика частина нашого валового внутрішнього продукту, це аграрна галузь, це надходження валютної виручки. Звичайно, але в той час, коли ви не допускаєте дефіциту його всередині країни. Тобто ви повинні забезпечити потребу України і далі уважно дозволяти експорт в тих обсягах, які не становлять загрозу продовольчій безпеці країни. Я ще раз згадую, коли почали експортувати маски захисні на початку епідемії, РНБО двічі зверталась до уряду Гончарука, щоб це припинили. І вони розповідали нам про ринкову економіку, що як це так. В результаті маски вивезли, і ми тоді, президент зустрічав навіть наш потужний літак, який привозив до нас маски. Так от, перше, що треба було зробити, це квотувати експорт. Раз. По-друге, для того, щоб не було різких перепадів, потрібно було б використати продовольче, наприклад, те ж саме зерно із держрезерву. Для цього, власне, він і створений. Але попередні запаси держрезерву з'їли миші, ви пам'ятаєте, і до сих пір не можуть знайти. Давня історія. Да, але два роки закупок в держрезерв не здійснювалися. У нас асфальтотерапія – це було наше все. Третє, що дуже важливо, це забезпечення купівельної спроможності людей. Тобто для того, щоб люди могли придбати вироблене, потрібно все ж таки погодитися, щоб у них були гроші. Це третя дуже важлива річ. І четверта, коли ви говорите з виробниками продуктів харчування, вони вам тут же кажуть, що при зростанні ціни на газ колосальним, то, яке для них зараз відбувається, ціна на продукти харчування не може не зрости. Значить, потрібно і цю проблему якось відрегулювати. Тобто я вам окреслив коло проблем, які входять в поняття державної роботи. Що уряд робить? Уряд каже, ми будемо торгівельну націнку дивитися. Спекулянтами будемо боротися, щоб вони не завищували ціну. Це те ж саме, що у нас сьогодні існує на ринку лікарських препаратів. У нас же лікарські препарати в основному імпортуються. І є імпортна... Тому що є багато вітчизняних виробників. Ну, великих виробників. Генерики. А оригінальні лікарські препарати, вони імпортуються. І кожен великий виробник, наприклад, той же Bayer, має свого дистриб'ютора в Україні. В них один дистриб'ютор, вони завозять, митно декларують ціну. І далі від митно декларованої ціни йдуть торгівельні надбавки. Оптова надбавка для оптових компаній, які торгують ліками, і роздрібна надбавка. Тепер дивіться, що відбувається. Кожного разу, коли ліки стрибають в ціні, ми ж розуміємо, чого вони стрибають. Курс долара, да, росте. Значить, відповідно, вартість зросте імпортних в гривні. Кого перевіряють? Перевіряють не митну вартість, перевіряють оптовиків і роздрібників. Ви там на піввідсотка не завищили? Ну так якщо воно в три рази виросло, ви там піввідсотка десь, може, когось знайшли, оштрафували. Це впливає на ціну? Те ж саме сьогодні. Замість того, щоб розбиратися в
головних причинах, чому росте ціна на продукти харчування, що ми чуємо? Та вона росте в усьому світі. Вибачте, пане Володимире, сьогодні олія українська у Франції дешевша, ніж в Україні. Яким чином от мені ці діячі із Нацбанку могли б пояснити цей феномен? Чому вона дешевша? А відповідь дуже просту дають наші економісти, до речі. Схематоз на митниці. Скажіть, будь ласка, якщо ми вивозимо сировину і відшкодовуємо виробникам зерна, там, інших сировинних, як то кажуть, речей, ПДВ, відповідно, ми фактично стимулюємо експорт. Якби мова йшла про відшкодування виключно тим, хто експортує продукцію з доданою вартістю, то тоді було б вигідно що робити? Переробляти її тут, да? Залишати додану вартість тут і експортувати. У нас же все навпаки робиться. Тому, коли ми говоримо про державне регулювання в розумінні шмигельовського уряду, ми маємо абсолютно абсурдну історію, таку приблизно, як з Бобони тисячі.